На жаль, жодних фотографій ні Давида Марковича Кокізова, ні його сім'ї до наших днів не зберіглось. Людина, безперечно, видатна для свого часу, але мало відома у наші дні. Давид Маркович Кокизов родился 1 января 1858 года. Отец его умер, когда мальчику было всего 6 лет. Мама была малограмотной женщиной, поэтому то большое состояние, которое оставил отец, собственно говоря, перешло в распоряжение его брата. Но брат не совсем был порядочным человеком, и в результате он через 2 года спустил все это имущество, и мама должна была зарабатывать шитьем и 10 лет судиться, чтобы хотя бы дом не продали за долги. З 14 років вже майбутній журналіст має сам заробляти гроші, щоб допомогти мамі. Закінчив повний курс Миколаївського реального училища і вступив до Петербурзького гірничого університету. Але через нестачу фінансів йому було дуже важко навчатись. Врешті-решт він тяжко захворів і полишив навчання. В Миколаєві працює кореспондентом газети «Южанин». В 1901 році стає її секретарем. В 1905 году начинается, собственно говоря, революция в Российской империи. Так? И, конечно, время цензура особенно сильно рассматривала все газеты, анализировала материал, который там был. А Кокизов печатает там статьи, которые, в общем-то, были такого революционного направления. Например, были опубликованы такие статьи, как «Что хотят люди, которые ходят под красным флагом?» или были освещены еврейские погромы в городе Николаеве. Також у цій же газеті публікується маніфест про відміну офіційної цензури або заклики до виборів до Державної Думи. Звісно, вся ця революційна діяльність не могла пройти повз правоохоронні органи. Спочатку на адресу редакції приходили погрози, а вже незабаром Кокізова заарештували. У підсумку йому дали 1 рік в'язниці. В обвинении ему поставили то, что, чего на самом деле не было. Как будто он на своей квартире имел нелегальную типографию и печатал там нелегальную литературу. Но на самом деле он в своей автобиографии пишет, зачем мне нужно было на собственной квартире иметь нелегальную типографию, если у нас была в распоряжении типография, там было 102 рабочих, и причем в этой типографии мы печатали нелегальную литературу. Але в'язниця не зупиняє Давида Марковича. Навпаки, він переконується у власній правоті і ще наполегливіше відстоює свою думку. Ще наполегливіше бореться за свою правду. Активно бере участь у революційному русі. В жовтні 1917 року його навіть обирають на посаду заступника Миколаївського міського голови. Але настає трагічний для нього 1919 рік. У Давида Марковича вмирає дружина, єдина донька і зять. На опіку йому залишається лише 1,5-річний онук. Кокізов одружується на своїй своячениці, яка була вдовою. Нарешті він пише: «Я одружився, я став вільним, я став працювати на благо радянської влади». Але радянська влада не оцінила старань Кокізова. В 1921 році його заарештовують за сфабрикованими звинуваченнями про агітацію проти радянської влади. І хоча невдовзі відпускають, в 1925 році його звільняють з роботи як чужий радянській владі елемент. Подальша доля Давида Марковича невідома. Журналіст, який боровся за свою правду. Пройшло багато років. Об'єктивна правдива журналістика і в сучасності є рідким явищем. Але сьогодні стандарти та умови роботи у журналістів зовсім інші. Про сучасну газетну журналістику нам погодились розповісти головні редактори найвідоміших миколаївських газет. Навіть чисто технологічно, якщо подивитися, прогрес рухається настільки швидко, що, скажімо, люди моєго покоління вже забувають, як вони працювали 20-30 років назад. Ну, 25 лет такая солидная цифра, да, хотя, казалось бы, вот для нас, сотрудников газеты, все было как вчера. Но если вспомнить, что было вчера, то мы сами для себя с изумлением обнаружили, что мы тогда, когда начиналась газета 25 лет назад, работали в совершенно других условиях, на совершенно другой технике, на других технологиях.
А головний редактор «Південної правди» впевнений, що хоча технології і йдуть вперед, інтернет все одно не витіснить газету. І от коли говорять зараз, а от наступило время, що газети зникнуть, останеться тільки електронна почта, в електронному виді все, в інтернеті. Я думаю, що це все буде, тому що паралельний процес существує, як ще говорив великий революціонер, що театр зникнет і буде навсегда кіно, а воно ж все одно, театр до сих пор жив. Ну, зараз, звісно, нове покоління прийшло, і вже ми уходимо. Теж вважали себе новим поколінням 70-х років, вже ми уходимо, приходять нові. Ну, ребята, журналісти такі молоді, дуже азартні такі, да, працюють неплохо. На цьому рубрика «Вперед у минуле» закінчується. Чекайте наступних випусків.